Комбінезон. Конвертик. Угу. Так? Так. А коли ви будете вже ножками трошки топати, це будуть штанішки такі. Пелюшки, одяг, підгузки, різноманітні креми, іграшки та багато іншого. Все це у пакуночку малюка. Їх з 2018 року безкоштовно видають породіллям у пологових будинках або в управлінні соціального захисту населення. Тут і шапочки, і боді, і повзуночки. Ну, всього вдосталь. Кольори, бачите, такі нейтральні, і дівчинці, і хлопчику вони підійдуть. Досить гарної якості. І в тій кількості, яка допоможе вам вирощувати вашу дитинку майже до рочку. У бейбі-боксу цікавий не лише склад, а й сам пакунок, каже старша медична сестра. Ця коробка при необхідності може слугувати ліжечком, люлькою. Вона щастя дуже якби актуальна. Щаслива мама Світлана у свій день народження 26 лютого народила донечку. Каже, бейбі-бокс її приємно вразив. Я вже колись народжувала 4 роки тому. Я знаю, який був бейбі-бокс, який він зараз. Він дуже відрізняється. Щас набагато краще. Багато памперсів, якість одягу і якість усього дуже мені сподобалось. У породіль є вибір. Замість пакунку малюка вони можуть взяти кошти, які держава виплачує один раз на спецрахунок Приватбанку. Однак саме у цій лікарні більшість мам все ж обирають бейбі-бокси, розповідає завідувачка акушерського відділення. З 22-го року 62%, я спеціально порахувала, да, по нашій лікарні, 62% дівчат обирали саме пакунки малюка. У 23-му році 29% від породіль обрали пакунок малюка. Вже 59% взяли пакунок малюка за ці 2 місяці. Та статистика по Дніпропетровщині інша. Минулоріч народилося майже 14 тисяч малюків, повідомляють в обласному департаменті соцзахисту. Втім, бейбі-бокси забрали лише 20% породіль, 80% – обрали гроші. Розмір грошової компенсації дорівнює 3 прожиткових мінімуми для дитини до 6 років. І з 1 січня 2024 року вона становить 7 689 гривень. Грошова допомога виплачується лише на потреби дитини. Однак у 2024-му пакуночки малюка користуються більшою популярністю, ніж торік, розповідають фахівці. За 2 місяці в області народилось 1700 малюків. Бейбі-бокси ж забрали майже 500 породіль. Це вже кожна третя родина. Ксенія Семененко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».